Освячення храму на честь ікони Божої Матері, що має імення Піщанська, звершив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій у місті Ізюм. У новоосвяченому храмі владика та високе духовенство з усієї України вчинили божественну літургію. Сьогодні совершилось знаменательное событие освящение нового храма, который построен на честь Царицы Неба и Земли, Преблагословенной Девы Марии, в честь ее образа, называемой Піщанським. Скарбницею Небесної Манни назвав Божу Матір Блаженніший Владика і зазначив, що Діва Марія наповнює Божою благодаттю спраглі душі і покриває своїм всесильним покровом кожного, хто потребує допомоги та підтримки. Храм – це то місце, в якому чоловік знаходиться ближче всього до своєму Творцю. В храмі все устроєно і розположено таким образом, що чоловічська душа відкривається для прийняття Бога, для прийняття Божественної благодаті. Орденом апостола Йоанна Богослова другого ступеню нагородив архієпископа Єлисея блаженніший митрополит Онуфрій. Особливі слова подяки предстоятель висловив ктитору храму Віктору Вишневецькому і вручив йому Києво-Печерську ікону Божої Матері. Також митрополит Онуфрій вручив церковні нагороди тим, хто особливо потрудився у створенні храму. Серед відзначених осіб і народний депутат України Віктор Остапчук. Остапчуку Віктору Миколаєвичу передається в дар ікони святих договірних Петра та Феодонії. З Божим благословенням Онуфрій митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Складно переоцінити участь, що її бере у житті парафії Віктор Остапчук. На початку цього року за ініціативи та підтримки Віктора Миколаєвича, за благословенням митрополита Ізюмського і Куп'янського Єлисея, вперше було проведено фестиваль православних хорів «Різдвяна зірка». А крім того, наразі майже завершено будівництво та готується відкриття храму на Куп'янщині. В том, что мы всячески помогали строительству этого храма, ну как могли, и поэтому мы очень рады, что сегодня вот именно вот на этом святом месте, которому уже насчитывается не одна сотня лет, значит, сегодня вот появился такой замечательный деревянный храм. И очень радуемся, что через какое-то время, ну мы планируем 18 числа, и в Кавшировке тоже будет деревянный красивый такой храм. В Івана Златоуста знаходимо слова: «Чоловіку любить Господь дарував народження дітей, являючи в ньому образ Воскресіння. Вчити ж дітей, як радить святитель Тихон Задонський, потрібно власним прикладом, бо діти особливо наслідують життя батьків, що помічають в них, то й самі роблять. Добрим прикладом будуть дитині батьки, які відвідують храм Божий. Хай навіть малий грається в цей час». Певно, з цих міркувань була підтримана ініціатива Віктора Остапчука щодо встановлення ігрового майданчика у дворі новоосвяченого храму. Уже где-то лет 7 или 8, когда мы впервые построили на Купянской Зловой Покровский храм и посоветовали батюшке
первое, что сделать, это детскую площадку, так. А второе, это сделать, ну, источник, чтобы была вода. Потом точно такое же мы делали и на Залютино церкви. Я считаю, что в церкви, в которые входят родители, обязательно должна быть площадка для детей. Храм на честь ікони Божої Матері, яка іменується Піщанською у місті Ізюм, перший в Україні. А явлення цієї чудотворної ікони пов'язане в серцях християн зі словами святителя Іосаафа Білогородського. В цьому образі особлива благодать Божа. В ньому Пресвята Владичиця являє особливу ознаку свого заступництва для цього міста і цілої країни.